У Вінниці колишньому регіоналу Віктору Жеребнюку вручили труну і закидали його яйцями. Кандидат, який балотуватиметься в одномандатному окрузі номер 14, скликав прес-конференцію, нібито щоб оголосити про зняття своєї персони з перегонів. Натомість дістав поховальну вінка і двоє яєць. Банду гей! Сьогодні лізе до Верховної Ради знов банда регіоналовська, сепаратисти російські. Тут діло принципове. Деякі журналісти виступили проти яєчної люстрації, за що їм теж перепало на горіхи. Я смотрю, они начинают яйца раздавать. Я отак стала, говорю, ні, я не пущу сюди з яйцем. Під галас обуреного натовпу Жеребнюк покинув прес-клуб. Знімає він себе з перегонів чи ні, активісти так і не почули.